единственный. Мы маємо єдиний в історії України і в історії фактично атомної енергетики багатьох країн ремонтний центр підготовки персоналу. Там ми маємо практичну модель петлі реакторної установки та низку інших тренажерів, які використовуються для ремонтного персоналу. Тренажерів, які використовуються для ремонтного персоналу. Більше того, кошти, вкладені сюди, використовуються ще, скажімо так, для ефективності розподілу фінансів. Ми навчаємо персонал з інших майданчиків. Крім навчання, в даному комплексі у нас є можливість проводити науково-дослідні роботи, такі як випробування нових вимірювальних комплексів спеціального оснащення, приладів та інструментів, а також відпрацьовувати нові технології ремонту. Цей фах, який ми тут впроваджуємо, це оператор машини перевантажувальної. Цього фаху немає в навчальних закладах, які б готували таких фахівців в Україні. Та й в інших країнах, напевно, теж немає. Теза про те, що людський фактор в атомній енергетиці відіграє вирішальну роль, не потребує доведення. Адже безпечна експлуатація атомних станцій залежить насамперед від кваліфікованих дій персоналу. Це добре розуміють на Запорізькій АЕС, тому і роблять усе можливе для підвищення професійного рівня атомників. Безусловно, Запорізька атомна станція, як найбільша... Безперечно, Запорізька атомна станція, як найбільша атомна станція. Так, це спочатку було велике будівництво і велика кузня фахівців. У нас в компанії НАЕК «Енергоатом» зараз реорганізована служба управління людським ресурсом. Вона значно посилена сьогодні, але і в нинішніх умовах, і раніше персоналу було і є де вчитися. Ми маємо свій навчально-тренувальний центр. Ми маємо свій учебно-тренувальний центр. Навчальний комплекс Запорізької АЕС не має аналогів в Україні та є ключовим елементом у системі підготовки оперативного та ремонтного персоналу атомних станцій. 117 досвідчених інструкторів проводять навчання на повномасштабних тренажерах, які є аналогами діючого обладнання на АЕС. Фахівці на практиці відпрацьовують роботу енергоблоків у режимах нормальної та аварійної ситуації. Навчально-тренувальний центр отримав ліцензію від Державної інспекції ядерного регулювання України. Відповідно, за цією ліцензією ми готуємо начальників змін станції, начальників змін блоків, провідних інженерів управління блоком, реактором, а також такі посади, як начальники змін турбінного відділення та провідний інженер управління турбіною. Навчально-тренувальний центр для атомників ввели в експлуатацію у 1993 році. Комплекс складався з двох корпусів – А та Б. Згодом для того, аби підготовку проходили не лише оперативники, але й ремонтники, виникла ідея побудувати новий корпус Г. Його відкрили 1 вересня 2017 року. Це сучасний об'єкт, справжній полігон, де персонал може отримати відповідні навички, необхідні для безпечної експлуатації АЕС. Вартість проєкту – 700 мільйонів гривень. Це стало можливим завдяки співпраці з Європейською комісією. В рамках програми «Інструмент співробітництва в ядерній безпеці» міжнародні партнери спрямували на будівництво об'єкту 13 мільйонів євро. Тобто, отработка можливих аварійних ситуацій на натурному обладнанні, коли... Тобто, відпрацювання різноманітних аварійних ситуацій на натурному обладнанні, коли на місці можливе усунення якогось дефекту з дуже обмеженим часом і людським ресурсом, щоб люди відпрацювали ці операції в тих умовах, які ми тут створимо, наближених до бойових, так би мовити. Бойовим, так сказати. І не було затримок та, відповідно, впливу на здоров'я цих працівників. На здоров'я цих працівників. 22 навчальні лабораторії, оснащені сучасною мультимедійною комп'ютерною та проекційною технікою. Головне надбання тренажерного комплексу спеціальної підготовки ремонтного персоналу. Навчальні приміщення обладнані 47 тренажерами із 137 передбачених проектом. Протягом 5 років навчальний центр доукомплектують необхідним обладнанням. Сучасною базою зацікавились не лише українські, а й зарубіжні фахівці. Вже приїжджали наші китайські колеги. В наступному році ми підготували 3 курси для навчання їхнього персоналу атомних станцій. Триває процес укладання угоди. Їх найбільше цікавить практична частина, тобто ремонт арматури, трубопроводів, насосного обладнання, робота на реакторі, транспортно-технологічні операції, пов'язані з роботою на реакторі.
Система підготовки оперативного персоналу відповідає діючим стандартам та нормам атомної енергетики. Проект неодноразово витримував перевірку міжнародними експертами Всесвітньої асоціації організацій, що експлуатують атомні електростанції, та фахівцями з перевірки експлуатаційної безпеки. За минулий рік у навчально-тренувальному центрі пройшли підготовку на посади 369 працівників. Спеціальну підготовку отримали 7416 осіб. Підтримали кваліфікацію 1477 робітників. Підвищили свою майстерність 2673 фахівці, отримали суміжні професії 362 атомники. Пультова перевантажувальна машина – один із важливих тренажерів для персоналу АЕС. Це доволі складний обчислювальний комплекс. Як бачите, тут шафи, система управління. Це дуже серйозна комп'ютерна система, яка проводить всі обчислення. Тут розташовані різні датчики системи управління. Все, що необхідно для успішної та безпечної роботи машини перевантажувальної. У нас тут два тренажери. Насамперед, аналітичний тренажер. Це свого роду віртуальна машина перевантажувальна. Тобто це робоче місце інструктора. З нього він дає завдання учню, і той, кого навчають, ось за таким пультом, вже виконує завдання, поставлені інструктором. До речі, інструктор може запрограмувати якусь зумисно помилкову ситуацію. Завдання фахівця – знайти проблему, усунути її та безпечно виконати всі роботи. І лише після того він зможе працювати на діючому тренажері. Пульти, як ви бачите, не відрізняються абсолютно. Тобто те, що створюється віртуально, і те, чому вчиться людина віртуально. Потім вона саме тут застосовує практичні навички свої, відточує їх. Цей пульт відповідає тому, що є на блоках, і люди почуваються тут комфортно. Встановлено телекамери, знову ж таки монітори з виведеними різними показниками роботи машини перевантажувальної. І тут вже виконується робота безпосередньо самої машини. В залізобетонному ядрі корпусу, що відтворює гермозону енергоблоку, розташовані 11 повномасштабних тренажерів. Вони імітують основне обладнання четвертої петлі реакторної установки типу ВВР-1000. Обладнання та системи, що забезпечують розбирання, збирання реактора, перевантаження ядерного палива, стенд для випробування приводів системи управління захисту реактора є діючими. Центральна зала реакторної установки викликає надзвичайну цікавість у всіх, хто її бачить. Це можна сказати серце атомної станції. Тут відбуваються всі основні операції по ремонту реактора та допоміжного обладнання. Наступний тренажер вартий неабиякої уваги. Це вузол свіжого ядерного палива. Тут можна побачити, як виглядають паливні збірки, в яких контейнерах транспортуються, та як паливо проходить перевірку на відповідність технічним вимогам. Важливим є те, що кожна касета з паливом має бути ідеально рівною, аби не виникало жодних проблем під час вивантаження її з реактора. Цикл вигорання палива складає 4 роки, але в активній зоні реактора воно вигорає нерівномірно, тому що року, коли енергоблок зупиняють на плановий ремонт, паливні збірки міняють місцями. Одним з елементів даного тренажера є імітатор тепловиділяючої збірки. Цей пристрій повністю імітує тепловиділяючі збірки, які застосовуються в наших реакторах. Паливо перебуває всередині цих трубочок. У реактор завантажується 163 таких тепловиділяючі збірки. В кожну збірку завантажується паливо – уран. Кожна збірка містить у собі 500 кілограмів цього палива. В лабораторії системи управління та захисту реактора навчають як ремонтний, так і оперативний персонал цеху теплової автоматики Запорізької АЕС та інших атомних станцій України. Тренажер призначений для обробки формування сигналів теплотехнічних, нейтронно-фізичних параметрів реакторної установки, а також аварійних та попереджувальних захистів. Унікальність цього тренажера полягає в тому, що інструктори можуть задати будь-які параметри, які можуть виникнути або виникають на енергоблоці, персонал якого навчають. Персонал повинен ці наслідки або дефекти усунути, тобто знайти пошкодження і усунути на тренажері, що в загальному полегшує завдання. І немає необхідності це відпрацьовувати на робочому, на діючому обладнанні енергоблоку. Побудувати та ввести в експлуатацію навчальний полігон було досить непросто. Протягом року йшла підготовка до того, аби великогабаритне обладнання доставити на будівельний майданчик тренажерного комплексу. Корпус реактора та парогенератору вагою кожен по 125 тонн привезли з Кримської АЕС та інших атомних станцій України у 2013-2014 роках. Устаткування пройшло обробку на заводі нестандартного обладнання в Енергодарі та було підготовлено до монтажу на об'єкт. Під час практичних занять персоналу його можна розбирати, ремонтувати, замінювати вузли та деталі, тобто набувати досвід всього спектра ремонтних робіт.
Сейчас ведеться робота. Зараз ведеться робота, аби використовувати цей корпус не лише як навчальний, але й для того, щоб проводити випробування нового обладнання, яке монтується. В умовах, коли можна монтувати, усувати якісь несправності, недоліки, в умовах відсутності іонізуючого випромінювання. Культура безпеки атомних об'єктів та професійні кадри – ключовий елемент підвищення рівня надійності та безпечності атомних станцій. Навчально-тренувальний центр Запорізької АЕС – унікальний об'єкт, де можуть проходити навчання та підготовку не лише українські, а й зарубіжні фахівці. Таким чином, у майбутньому енергетична галузь може уникнути дефіциту фахівців робітничих професій та підвищити якість та ефективність підготовки персоналу. Адже пройшовши навчання на такій сучасній базі, людина буде почуватись більш впевненою та компетентною, експлуатуючи надзвичайно важливі ядерні об'єкти.